Під Сімферополем знайшли мертвим зниклого напередодні кримського татарина Беляла Білялова. Інший татарин Артем Дайрабеков у реанімації у вкрай тяжкому стані. Про це повідомив голова фундації Криму Польщі Різа Асанов. За його словами, молоді татари знайдені зі слідами жорстоких тортур. У фундації Крим не мають сумніву, що викрадення, побиття і вбивства кримських татар є послідовною політикою залякування кримсько-татарського народу, який виступив проти окупації Криму Росією.